Турбота про матерів і дітей – це першочерговий обов'язок органів влади усіх рівнів. Та особливо приємно, коли не залишаються осторонь і меценати, як це має місце у Надвірнянському районі, де нещодавно цінні подарунки отримали дошкільні навчальні заклади «Сонечко», «Сніжинка», «Незабудка» та «Золота рибка». Як тут дбають про наймолодших громадян України, бачили наші кореспонденти. Дошкільний навчальний заклад «Сніжинка» – один із провідних у Надвірній. У нього 40-літня історія та хороша репутація. Держава тим більше повинна забезпечувати таку установу всім необхідним, але не завжди так є. Завідувач садочка щиро дякує міській владі за всеможливу підтримку. А ще більша подяка звучить на адресу меценатів, які дбають про дітей, про умови виховання та належного утримання малечі в садках. Так, коштом благодійного фонду Юрія Дерев'янка «Сніжинці» придбали холодильник для зберігання молока. Техніка серйозна, дорога і вкрай необхідна. Ви знаєте, що зараз є проблема з молочними продуктами. Ми чуємо, як по нашій Україні в дошкільних закладах, які є харчові отруєння. Тому ми вирішили звернутися до фонду, оскільки міська рада вже скільки коштів затратила, я ж сказала, на ці дахи і так далі. Ми не мали можливості зберігати молоко. І у нас всі продукти зберігалися в одній холодильній камері. Тобто рибні продукти, м'ясні і молочні. І треба було їх на літній період обов'язково, оскільки зберігання термін молока 48 годин. І нам його треба було відділити від цих основних продуктів – риби і м'яса. Ми звернулися, і вони повернулися до нас обличчям, привезли нам холодильник. І зараз ми маємо поки що масло, тверді сири, творог, молоко – це все зберігається в окремому холодильнику, за що ми їм дуже вдячні. Емілія Йосипівна тішиться, що це не останній вклад фонду у садочок. Маленькі вихованці «Сніжинки», їх батьки та вихователі мріють про теплий музичний зал, де зможуть демонструвати свої таланти. Меценати взялися реалізовувати мрії. Музичний зал, він з будемо сторони ріки, звідти вітри завжди дують. І не стає того тепла взимку, яке би могло втриматися. А вікна прогнили вже, їх треба дійсно замінити. Ми звернулися, вони також. Це в процесі йде, процес роботи йде, йде вже проектна, є документація. І я думаю, що до опалювального сезону також там буде зроблено, і діткам там вже буде тепло і комфортно взимку. Одержали в подарунок необхідну побутову техніку ще три садочки Надвірнянщини. Підтримка дошкільних закладів є одним із пріоритетних напрямків роботи благодійного фонду. І вона продовжуватиметься. Ми були в багатьох садочках і Надвірнянщини, Надвірної, і так само там, де були якісь проблеми і потреби, які фонд міг би зробити, вирішити, ми це брали на себе і якраз і вирішували. Діти – це наше майбутнє, діти – це святе, і тому вони повинні мати найкраще.